Мешканка села Людмила Волос розповідає, учнів переводитимуть до Закумнянської загальноосвітньої школи, що в 6 кілометрах від їхнього села. Жінка каже, довозити дітей немає чим. Мав їхати автобус, взяти цих дітей, взяти цих вчителів, поїхати, завезти цих дітей, щоб ті діти бачили, що робиться в школі Закупнянській. Забирають дітей, возять вони дітей, ті, що пішли, согласилися в Закупну з таким страхом, з таким всім неприязним відносинам. Дають цього автобуса, в автобусі відмовляють тормоза. У Вівсянській школі в 9 класі навчається син Валентини Далекої. У хлопця хронічна бронхіальна астма. Після закриття школи сина до сусіднього села батьки возитимуть власним авто. Я не знаю, як ми його будемо довозити в ту Закупну. У нас є машина і ми настроюємося на те, що автобуса немає і його не буде. Ми живемо в самому кінці села, дитина поки дійде сюди, вона хворіє часто і ми будемо возити. Директорка Вівсянської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів розповідає, про закриття школи знала з травня минулого року. Ми були попереджені про ліквідацію навчального закладу шляхом закриття. І ми отримали 1 жовтня наказ відділу освіти про скорочення штатних одиниць. Вчитель математики Володимир Шевчук працює в цій школі 4 роки. Вони тут живуть, це їхня школа. Вони вже звикли до неї. Ми всі йдемо на біржу. Районна рада готує документи на закупівлю нового шкільного автобусу, розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту району Світлана Царук. За її словами, із села курсує автобус Закупнянської школи. Я за те, аби діти все-таки здобували якісну освіту і розвивалися, і мали більше можливостей, тому що на базі Закупненської школи і працює художня школа, є філія, і музичної школи. Світлана Царук каже, на утримання одного учня Вівсянської школи із районного бюджету витрачається 30 тисяч гривень на рік. У сусідньому селі ця сума складає 13 тисяч. Питання не одного дня, це може бути через місяць, це може бути через два. Є у нас заклади, які були оптимізовані весною і вже отримали ми нового автобуса, і ці діти мають можливість. Якби було в них більше 25 учнів, могло би ще бути фінансування з державного бюджету за рахунок освітньої субвенції. В даному випадку все фінансування лягає на місцевий бюджет. В місцевому бюджеті таких коштів на утримання даного закладу немає. У селі Вівся наступного року до 1 класу підуть 4 учні. Частина із них у селі не проживає, розповідає заступниця директора Департаменту освіти і науки області Тетяна Дупляк. Мережа у цьому році цікаво виглядала у Вівсянській школі. Відсутній 1 клас, відсутній 3, 5 та 7 клас. Їх взагалі немає. Тетяна Дупляк каже, за перевезення дітей повинні відповідати Закупнянська школа та Чемеровецька районна рада. Має бути супровід однозначно дітей. Має бути визначений чіткий маршрут. Має бути визначена чітка година, коли дітей забирають, звідки забирають, куди везуть. Транспорт, він має бути також відповідати всім вимогам. Дороги там не зовсім зручні, відсутні в окремих місцях тротуари. І для того, щоб дітей можна було краще доставляти до закладу в Закупну, було прийнято рішення про виділення місць і облаштування додаткових стоянок. Приміщення школи після закриття планують перевести на баланс сільської ради під потреби мешканців, каже Світлана Царук. Педагоги зможуть знайти нову роботу в районі за наявністю вільних місць, додає Тетяна Дупляк. Нагадаємо, за 2018 рік у області ліквідовано 24 навчальних заклади. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.